Одеський національний медичний університет запрошує на навчання. Ми велика родина, що налічує тисячі студентів з різних куточків України та світу, яких навчають наші славетні професори та викладачі. Ми поєднуємо академічний підхід та сучасні технології навчання. Наші студенти успішно опановують необхідні компетентності. Я Пецкова Анастасія, студентка 4-го курсу. В нашому Одеському национальном медицинском университете много факультетов, на которые можно поступить. Это лечебный, фармацевтический и стоматологический. На одном из них учусь я. Это лечебный факультет. Он многопрофильный, мы изучаем множество дисциплин на протяжении 6 лет. И в дальнейшем он МЕДУ выпускает грамотных специалистов, которые работают не только в Украине, но и по всей Европе. Одеський медуніверситет – один з найдавніших в Україні. Йому 120 років. Ми поєднуємо традиції з інноваціями, досвід з енергією, відданість науці з прагненням служити суспільству та рятувати життя. Долучайтеся до великої дружньої родини Одеського національного медичного університету.